Команди «Третя хвиля» та «Надія» зустрінуться в третій відбірці першої групи шкільної ліги програми «Ігри інтелекту». Тут, як завжди, цікаві запитання та компетентні відповіді школярів. Виноградний сидр. Цукровий сироп. Тобто я розумію, що обидві команди плюс-мінус знайомі із технологією виготовлення вина. А от коли правильну відповідь знайти важко, завжди допоможуть влучні підказки ведучого. І відштовхуючись від ваших відповідей, єдине, що я вам можу підказати на наступні 20 секунд – це не Іван. Ну, або не допоможуть підказки ведучого. Як буде, дивіться в суботу 11 грудня о 20:50 та в неділю 12 грудня о 17:00. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.